Макрозйомка та фотополювання – одні із найскладніших видів фотомистецтва. Фотографу, аби зробити вдалий знімок, доводиться попрацювати не одну годину, а подекуди й не один день. Дуже складно, це коли знімають птиць. Это очень сложно, потому что иногда, вот вы видите, например, какую-то фотографию, на которую человек мог потратить месяц. Потому что, значит, эта птица, она должна была сесть в определенном месте. Діалог з природою – ідея хмельницького фотографа Георгія Ференса. Він – художник за фахом, макрофотографією захопився з 2003 року. Коли ж вирішив організувати виставку, однодумців розшукав по всій Україні та навіть за її межами. Так вдалося зібрати 97 яскравих робіт 10 фотомитців з Хмельницького, Києва, Тернополя та навіть Ізраїлю. Це те, що ми не бачимо глазом з вами. І це відкриття не тільки всім, але в першу чергу собі. Тут не домовишся з моделлю, тож вдала світлина – це результат важкої, але водночас і захопливої праці, яка вимагає неабиякого терпіння та зосередженості. Потрібно уловити такий момент, щоб сфотографувати. І це дуже важко. Це дійсно, що це мистецтво. Мені подобається абсолютно все, тут всі роботи класні. Просто вони всі дихають якимось таким, я не знаю, натхненням. Але взагалі найбільше вражає в таких роботах от вміння автора, напевно, що концентруватись і зловити оцей момент. Я не знаю, там, коли пташка розгортає крила, чи коли там злітає якась маленька комашка. Тобто, ну, це дуже гарно. Дивовижний світ флори та фауни через об'єктив фотокамери можна побачити щодня з 10 до 17:30. Триватиме експозиція до 17 квітня.